Бачимо, що Україна повністю втратила статус по африканській чумі свиней, і такі заборонні заходи або навіть заходи з припинення всіх систем, які дозволяли б нам виходити на інші ринки, по суті, це також є заборонні заходи, застосовуються до України в межах 100%. Тобто ми на сьогоднішній день експортуємо тільки живих свиней, тільки в Грузію, і то тільки тому, що вона також неблагополучна по АЧС. Тобто на ту територію, там, де дійсно нема чому боятися вже. Це дуже серйозний удар по свинарству України.